Щорячі перегони відбулися у Івано-Франківську. Це театралізоване дійство від місцевих молодих активістів. Перегони відбулися у спеціальному лабіринті. У них узяли участь 5 гризунів. Вони символізували опозиційні партії, які не здатні об'єднатися у протистоянні чинній владі. Їхній наглядач – кіт. Ним організатори перегонів уособили діючу владу. Активісти переконані, актуальність консолідації опозиції неабияк підсилює мовне питання. Ми навіть показуємо, як діє зараз опозиційні сили, які би мали об'єднатися і захищати українську мову. Вони йдуть роздріблено, вони беруть з собою різні свої кольорові прапори, замість того, щоб взяти, об'єднатися під жовто-блакитним прапором. І тому ця акція є позапартійною, це ініціатива виключно молодих різних громадських організацій і просто молодих українців. Активіст Дмитро Романюк на щорячих перегонах виконав роль господаря кота вітчизняного олігарха. Він вважає, ці люди безпосередньо впливають на політику правлячої партії. Насамперед ми закликаємо псевдоопозиційні політичні проекти а-ля «Українська лівиця» та «Україна назад» припинити передвиборчу діяльність, піти посповідатися в церкву і помолитися за Україну. Гризунів-учасників організатори перегонів роздавали усім бажаючим. Переможця змагань отримав глядач акції та мешканець Києва Богдан Пащенко. Дуже цікаво. Живі миші, живі коти. У нас в Києві такого не було, у нас тільки були бійки в Києві. А щурів у нас не було живих в Києві. Влаштовувати подібні акції політичного протесту організатори щорячих перегонів мають намір і надалі. Невдовзі на Вічовому Майдані планують розгорнути наметове містечко. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.